І за справедливо, що це питання наших військових, главкома, Генштабу, вони звернулись на рівні нашої ставці щодо питання мобілізації. Питання дуже чутливе, я вважаю. Вони звернулись щодо захисту нашої держави і потенційних контрнаступальних дій. Один воїн, 6 людей. Це 6 людей в цивільному житті. Що стосується Сполучених Штатів допомоги, мені здається, що буде дуже скоро. Стратегія не може бути змінною згідно нашої Конституції. Це всі наші території. Планую працювати, чекаю рішення від них щодо мобілізації. 1 мільйон дронів наступному році ми виробимо. 1 мільйон ми зробимо. Всім привіт! Дякую, що ви сьогодні з нами. У нас майже 20 мільйонів користувачів Дії. Ми активно запускаємо послуги і в застосунку, і на порталі. Сьогодні ми будемо презентувати послуги. Сьогодні вже про них говорили і президент, і прем'єр-міністр. Але я хотів би трохи сфокусувати вашу увагу і більш детально розповісти. Перша послуга – це автозаміни ФОП. У нас сьогодні ФОП – це повністю автоматична послуга, тобто немає реєстратора. Коли ви реєструєте бізнес, він автоматично реєструється. Коли ви закриваєте, також автоматично відбувається в кілька кліків. Ah, ah.